На сцені актори, а у залі маленькі глядачі. У академічному обласному театрі «Ляльок» для діток із числа внутрішньопереміщених осіб показали виставу «Спляча красуня». День захисту дітей, а це саме дорожче в нашому житті діти, тому що це майбутнє, це є саме дорогоцінне. Благодійний фонд «Благо» організував такий захід в кукольному театрі, де нарешті десь 150 дітей. І ми дуже вдячні голові міської ради. Завітали гості к нам і привітали з обласної адміністрації. Культурний відпочинок для юних українців організували представники фонду «Благо». Для дітей підготували подарунки. Кожен має індивідуальне наповнення. Після вистави дітям будуть роздаватися подарунки, кожна дитина отримає такі от подаруночки. В коробочках є як карандаші, зубна паста, мило, щотка, іграшка, різні. Тобто от такий набор, але дуже цікавий. У боксах є все необхідне для дітей середньої вікової категорії. Мило. Такі карандаші, машиночка, прості карандаші, ще є полотенечко, такі полотенечка є. А це в боксах різне, наприклад? Різне. А це не знаю, що. Це сумочка. Може бути, так. Да. Закарпатська ОВА всіляко підтримує діяльність фонду. Адже «Благо» проводить активну волонтерську діяльність на території краю та допомагає українцям з числа національних меншин. Черговий раз Закарпатський обласний благодійний фонд «Благо» організовує подібні заходи для дітей. Звичайно, вся їх робота спрямована на волонтерство. Вони максимально допомагають внутрішньо переміщеним людям, незалежно від етнічного походження. Ми всі разом співпрацюємо для того, щоб забезпечити в першу чергу дітям, бо насамперед зараз у такий тяжкий час наша держава захищає дітей, майбутнє покоління, їхні долі. Кожен бореться на своєму фронті. У своє свято діти мали змогу відпочити та насолодитися виставою. А гра акторів викликала у маленьких глядачів чимале захоплення.